добрий вечір. Це тема дня. Міська влада має намір звільнити представників бізнесу, які працюють у комунальних приміщеннях міста, від оплати оренди на час карантину. Про це повідомив мер Миколаєва Олександр Сенкевич в програмі «Добрий вечір» на телеканалі «Ніс ТВ». За словами Олександра Сенкевича, відповідне рішення необхідне, щоб пом'якшити удар по малому і середньому підприємництву у зв'язку з тимчасовим обмеженням їх роботи. Зокрема, бізнес, який розташований у приміщеннях комунальної власності і не працює на час карантину, отримає пільгу з оплати оренди у вигляді тимчасового скасування орендної плати. Рейди з перевірки виконання розпорядження міського голови міста Миколаєва про тимчасове зупинення роботи об'єктів загального користування, розташованих у місті Миколаєві, з метою попередження розповсюдження захворюваності на гостру респіраторну інфекцію, спричинену коронавірусом COVID-19, тривають. Сьогодні спеціалісти відділу контролю та нагляду за благоустроєм Департаменту внутрішнього фінансового контролю, нагляду та протидії корупції відвідали з попередженнями заклади харчування та торгівлі, які розташовані в районі вулиць Декабристів та Пушкінської. Нагадуємо, що за порушення правил карантину та рішень органів місцевої влади передбачений штраф від 1000 до 2000 неоподаткованих мінімумів громадян – 17-34 тисячі гривень, повідомляє сайт Миколаївської міськради. А відтепер до теми нашого сьогоднішнього ефіру. 14 березня миколаївські екологи та громадські активісти влаштували акцію на захист національного природного парку «Буський гард», частина території якого може бути затоплена за планами розбудови комплексу Південноукраїнської атомної електростанції. Чи можна досягти консенсусу між потребами енергетиків та збереженням унікальної природної місцини, дізнаємось у наших сьогоднішніх гостей. В студії екологиня, викладачка Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова Інна Тимченко – та громадський активіст, керівник штабу опору затоплення Буського гарту Олег Кравець. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. І ще одна інформація щодо нашої сьогоднішньої теми. На Южноукраїнської атомної електростанції обговорили вихід потужності Ташлицької ГАЕС на ринок допоміжних послуг, повідомив 2 березня сайт «Енергоатом». Як було зазначено на нараді, завершення будівництва та ТАЕС і збільшення нею відпуску електроенергії є нагальною потребою для компанії «Енергоатом». Робота гідроакумулюючої станції в насосному режимі в нічні години забезпечує проходження нічного мінімуму без розвантаження енергоблоків АЕС, а вдень допомагає регулювати діяльність виробників електрики з відновлюваних джерел. На засадах роботи нового енергоринку ця умова набуває дедалі більшого значення, зважаючи на коливання графіка споживання електроенергії. За повідомленням сайту громадської організації «Український кризовий медіоцентр», Національна атомна енергогенеруюча компанія «Енергоатом» має намір підняти рівень води в Олександрівському водосховищі до рівня 27 метра. Це призведе до затоплення острову Гардови, сучасна назва Клепани. Острів Гардовий частково затоплено. Зараз стоїть питання зниження рівня води хоча б до 14 метрів. Це пам'ятка національного значення. Зняти її з реєстру може лише Кабінет міністрів України. Все, що роблять проєктанти та будівельники, є абсолютно незаконним, наголосив кандидат історичних наук Микола Товкайло під час прес-брифінгу в Українському кризовому медіоцентрі. Друзі, будь ласка, в чому ж полягає незаконність? Інна.
З вас почнемо, будь так. ласка. Ну, незаконність взагалі всіх цих процесів – це підняття рівня до 16 теперішніх метрів і подальше підняття рівня води в Олександрівському водосховищі полягає в порушенні ряду законів України. Це, по-перше, закон України про природно-заповідний фонд, тому що в цьому процесі підняття рівня буде затоплено кількість, певна територія Національного природного парку Буський Гард. Також буде затоплено острів Гардове, який є національною пам'яткою нерухомою, тобто її не можна перенести. І також ми зараз спостерігаємо порушення 82 статті Водного кодексу України, тому що на сьогодні об'єм штучних водойм, водосховищ на річці Південний Буг перевищує природній стік річки, який зменшується з кожним роком, і на сьогодні він, в цьому році він взагалі дуже маленький. Ми спостерігаємо дуже маленьку низьку водність річки Південний Буг. Олег, вам є що додати? Ми можемо нагадати про те, що Україна підписала низку договорів з закордонними партнерами, і Україна зобов'язалася сьогодні проводити природоохоронні засоби, і відповідно до Орхуської конвенції, яка була підписана Україною, ми також зобов'язані оберігати всі історичні пам'ятки і пам'ятки нашого національного фонду, і разом з тим ми повинні дбати про те, що про охорону довкілля, саме європейського довкілля, тому що не можна сьогодні сказати, що в Україні ми тільки, наприклад, губимо нашу природу, адже ви знаєте, що природа не має кордонів. І сьогодні, в епоху третього тисячоліття, те, що ми втрачаємо фактично природні ресурси, а саме питну воду, це зараз стає найболючішою проблемою, найгострішою. І зараз всі держави і всі уряди держав покликані на те, щоб зберігати цей природний баланс. Адже в цьому році ми з вами станемо свідками серйозних посух. І, можливо, це іде саме із тих часів Радянського Союзу, коли ми хотіли обгнуздати природу, коли ми хотіли її нею повілівати. І от зараз ми починаємо бачити більш реальні наслідки того. І оті проекти 60-х років, Олег, виявляється странна ситуація. З одного боку, незаконно те, що зараз відбувається, а з іншого боку, треба все захистити. Як же поєднати? Чи неможливо це поєднати? Поєднати це можливо. Знайти зрозуміло. Так, і нам сьогодні просто необхідно сьогодні звертатися до громадян України, тому що, ви знаєте, от громадські активісти на нас дивляться з таким, знаєте, з таким присмаком, начебто, людям немає чим зайнятися, людям немає що робити. Повірте мені, що, наприклад, мені є чим займатися, але разом з тим ми від Асоціації інвалідів-учасників АТО, ми прийняли рішення про те, що ми будемо захищати острів Гардовий, тому що це наше це острів, на якому була церква Пресвятої Богородиці. Це фактично, можна сказати так, праматір Запорізької Січі. Можна сказати про те, що не вивчена абсолютно сьогодні наша історія, і саме через те сьогодні відбувається ота страшна війна на Донбасі. Там таке затуркане населення абсолютно. І вони навіть не знають, що відбувалося у 17-16 тисячоліттях. І саме через знищення цього краю ми не зможемо і зрозуміти і нашу історію. Так. Скажіть, будь ласка, чому громадські організації, які мали б впливати на програму розвитку гідроенергетики до 2026 року, не були залучені до переговорного процесу? Які це громадські організації та скільки їх? Будь ласка, Інна, ви? Перш за все, тому що програма гідроенергетика повинна прийти
проходила стратегічну екологічну оцінку. Вона дійсно не пройшла, вона була прийнята Кабінетом міністрів України, не проходячи громадського обговорення. Тому що взяти кожен пункт цієї програми, в кожен гідрооб'єкт, який планувався згідно цієї програми будуватися, він там всюди порушення є законодавства України. І на сьогодні є навіть одна перемога. Там один із об'єктів є Каховська ГЕС-2 на Дніпрі, і там в процесі оцінки впливу на довкілля вона отримала негативний висновок Департаменту екології, завдяки теж об'єднанню науковців і громадських діячів. І, тобто, на сьогодні заборона будівництва Каховської ГЕС-2, яка також є одним із пунктів цієї програми гідроенергетика. Щодо нашого об'єкту, це добудова Ташлихської ГЕС і підняття рівня Олександрівського водосховища. Так само це є пунктом цієї програми і є пунктом розвитку енергетичної стратегії Миколаївської області до 2035 року, яка на сьогодні не переглянута, і яка, крім цього, включає і будівництво нового 4-го енергоблоку атомної станції, при тому, що сьогодні не вистачає охолодження для 3 реакторів, а планується будівництво 4-го реактору. Ну і також там низка таких проєктних рішень, які на сьогодні в тих умовах екологічних, в яких ми знаходимося, ми не маємо права взагалі це робити. Тому що і для нас, для наших дітей, для наших онуків ми можемо взагалі нічого не лишити і не лишити прісної води. І скільки цих громадських організацій, які можуть вплинути на програму, скільки їх нараховується? Ну, взагалі тут громадські організації всі України об'єднуються, і це дійсно потужні організації, які включають і науковців, і громадських діячів. Тобто, достатньо потужна сила, так? Так. Ну, я хотів би наголосити про те, що, подивіться, дуже цікава така річ, що громадські організації фактично не присутні на засіданнях Кабінету міністрів, коли обговорюються саме ці питання. Вони не мають права бути присутніми? Ні. Ви знаєте, ми зібрали у Миколаївській області 8 тисяч підписів проти затоплення, проти підняття рівня води в Олександрівському водосховищі. Ми завезли все це в Кабінет міністрів України. Ще тоді був пан Гройсман. З нами домовились, що проведуть певні засідання будуть, що ми приймемо рішення спільне разом, що хтось із наших людей війде до координаційної ради, що хтось піде радником в міністерство. Для того, щоб, ви знаєте, от фактично в наш штаб входять люди, вони всі відомі. Це, лише я як керівник штабу, я є простою, звичайною пересічною людиною, просто активістом громадським, а всі інші в нас, дуже дипломовані люди. І вони всі б могли сьогодні стати радниками, наприклад, міністра екології. А хто з них став радником? Ніхто не став. Ніхто не став. Влада на нас не звертає уваги. І що саме цікаве, що саме владні кабінети, люди, які сидять в владних кабінетах, вони покликані на те, щоб захищати довкілля. Адже сьогодні можна сказати, що довкілля – це ми і є. Тому що безпосередній вплив довкілля ми сьогодні бачимо, у що переходить, що мутують хвороби, у людей пропадає імунітет, ми стаємо набагато слабшими. І до чого все це дійде? От те, що ми намагались боротися з природою, природа з нами не буде гратися, розумієте? І в нас буде недостатньо жодних ніяких ні ресурсів, нічого нам не хватить для того, щоб захиститися. Але держава покликана на те, щоб охороняти своїх громадян, тому що найвищою цінністю є здоров'я громадянина і його життя. І сьогодні в нас виходить так, що оті проекти 60-х років, щоб вода крутила турбіну. Уявляєте собі, воду продають в пляшках, питну воду. І тут же ця питна вода повинна крутити турбіну. І ніхто не запитує, а скільки води випаровує атомна електростанція для того, щоб добути 1 кіловат електроенергії. І ми потім кажемо, що це наддешева енергія. Просто люди ще сьогодні не знають ціну 1 літра води. Зрозуміло. 16 березня миколаївські екологи, волонтери, члени Асоціації учасників та інвалідів АТО влаштували акцію, присвячену Дню боротьби з греблями на річках. Виступають проти
підняття рівня вод Південного Бугу. І я пропоную відеоматеріал Світлани Кльосової та Юлії Філімон. Будь ласка. З прапорами та плакатами зібралися учасники на оглядовому майданчику в Южноукраїнську. Звідси відкривається вид на Гардовий острів. Він зберігає пам'ять про велич бузьких козаків, говорить місцевий житель Олег Недяк. Додає, підняття рівня води у річці знищить не тільки острів, а й його історію. Острів після затоплення першого став менший майже вдвічі. Його розміри проходили аж от до порогів. От. Там ви бачите на тому березі розкопки, археологи проводять. Там теж дуже цінні матеріали, тому коли буде підняття води, то і острів, і весь ландшафт він піде, на жаль, під воду. 16 руслових водосховищ та 192 греблі збудовані на водах Південного Бугу. Вони закупорюють артерії річки, говорить екологиня Інна Тимченко. Востаннє рівень води Південного Бугу підіймали у 2005 році до 16 метрів. Позаду мене Олександрівське водосховище, нижче Олександрівська гребля, і кожне заповнення водосховища призводило до знищення певної території природної, історичної. І цією акцією ми хочемо закликати, звернути увагу на нашу річку Південний Буг, яка є дуже зарегульована, яка містить 16 руслових лише водосховищ, сотні гребель, які уповільнюють течію річки і не дають нашому Бугу вільно дихати. Національний природний парк «Бузький Гард» налічує тисячі видів рослин. 34 види занесені до Червоної книги України. Наукова співробітниця парку Ганна Коломієць займається підрахунком чисельності квітів. Зокрема, крокусів тут 30 на квадратний метр. Рівень води в Південному Бузі на цій ділянці планують підвищити ще на 5 метрів порівняно з існуючим, до відмітки 20,7 метрів на греблі Олександрівського водосховища. І це означає, що унікальні місця вздовж цього каньйону Південного Бугу можуть піти під воду. А це, перш за все, червонокнижні рослини. Тут зараз ми можемо знайти, тут ростуть крокуси, крокус ретикулятус, шафран січастий, і щільність його на цій території до 30 особин на одному квадратному метрі. Близько 3 років тому учасник антитерористичної операції Олег Кравець очолив штаб опору затопленню Бузького Гарду. На острові учасники штабу розгорнули плакат з закликом «Збережемо Бузький Гард». Є наші предки, є наша історія, і ми маємо до своєї історії відноситися шанобливо. Цей острів є сьогодні взірцем для нас, просто взірцем, такої, знаєте, як символом нашої боротьби взагалі за всю Україну. Представники туристичного бізнесу, зокрема рафтери, влаштували на острові прибирання. Основне – це прибрати, скажімо, пластик, ну все, що неприродне є. Тобто пакетик, бумажка, і пішло-пішло-поїхало. Ми заставляємо чисту природу. Тобто ми, коли приходимо на любу поляну, отак проходимо мимо, ми, звичайно, стаємо і починаємо з прибирання. Коли уходимо, закінчуємо теж прибиранням. І це потрібно робити кожному, хто любить свою державу, і тоді у нас буде чисто і гарно. Це тема дня. Олег Кравець та Інна Тимченка у нас сьогодні в студії. Будь ласка, Олег, Інна, наскільки дієвими ці акції і як ви бачите вирішення проблеми? Будь ласка. Коли створювався штаб затоплення Бузького Гарду, ми для себе визначили основні напрямки діяльності. І самим найголовнішим, пріоритетним ми заявили саме про недопущення затоплення Бузького Гарду. І на той час ми прийняли таке рішення, що ми будемо доносити до населення Миколаївщини, до населення Херсонщини, Одещини, будемо доносити те, що
Поряд з ними знаходяться такі унікальні місця, що це національний природній парк. До речі, якщо подивитись дуже уважно на законодавство, фактично, ну, можна сказати, в кожній країні є свої національні парки, і саме рівень розвитку країни саме визначається тим, яка кількість у відсотковому співвідношенні національних природних парків, ну, заповідних територій. У нормальних розвинутих країнах це фактично, ну, до 15% займають заповідні території. А національний природний парк, ну, це взагалі це самоохороняєма територія, на якій не то, що не можна там воду піднімати, чи ще ж там один камінець не можна перемістити з місця на місце. І коли ми сьогодні проводимо такі акції, ми хочемо сказати про те, що навіть проєктування будь-якого там підняття рівня, затоплення чи ще що, це вже є злочином. Це сьогодні потрібно людям пояснити, що завтра, можливо, їхні діти не будуть знати, що таке крокус, що таке шафран. Вони не будуть бачити тих квітів, які ще, ну, які там проростають уже тисячі років. А чи може це призвести до екологічної катастрофи? Це може призвести до будь-якої катастрофи, не тільки екологічної. Ми сьогодні бачимо, що змінюються види хвороб. Ми сьогодні бачимо, що наш імунітет абсолютно послаблений. Я повторююсь, але разом з тим я звертаюсь до людей, тому що, знаєте, от ми воювали за цю країну, і ми хочемо, щоб Україна була цілісною, незалежною державою і розвинутою державою, і щоб у всьому світі до нас відносились абсолютно серйозно і бачили в нас потужних партнерів. А як до нас можуть нормально відноситись сьогодні, якщо ми не можемо свою річку зберегти? Якщо ми беремо Південний Буг і просто його зробили з Південного Бугу звичайний придаток атомної електростанції. І беремо цю атомну енергію і продаємо за кордон. При цьому своїм людям енергію продаємо в рази дорожче, ніж, наприклад, в ту саму Румунію. Тобто всі ці проблеми пов'язані в такий... Абсолютно пов'язані. В таку в одну крапку. Будь ласка, Інна, як ви бачите вирішення проблеми? Ну, по-перше, ми повинні повністю переглянути водокористування річки Південний Буг уже на сьогоднішніх умовах. І переглянути, звісно, енергетичну стратегію України. Тому що нам не треба зараз вигадувати велосипед і щось нове вигадувати. Ми можемо просто скористатися досвідом європейських країн, які зараз переходять на зелену енергетику, переходять на вітроенергетику, яка є зараз дуже потужною, і потужність вітроелектростанцій збільшується. Постійно. Акумулюючи потужності, про які говорять маневрові потужності, які досягаються у нас гідроелектростанціями, на сьогодні теж існує різні там повітряні акумулюючі станції, які теж вже починають впроваджуватися і використовуватися. І щодо гребель, так само Америка, наприклад, яка вже давно стикнулася з проблемою посушливості, вони зараз відновлюють річки, вони демонтують греблі. Нам лише треба брати досвід цих країн і їх впроваджувати це в наше життя. Тому що, ну, ми не можемо далі використовувати ресурси так, як ми використовували там навіть 5-10 років тому. Але, на жаль, ну, енергетики, особливо атомники, вони нас не чують. Ні нас не чують, не чують, ну, в принципі, нікого на сьогодні. А що треба зробити, щоб вони все ж таки почули? Головним пріоритетом для нас сьогодні є це припинення реалізації проєкту Ташлицької ГАЕС. А не лише Ташлицької ГАЕС, і атомної станції. Не лише, да, не лише. Тому що, ви знаєте, от на Дніпрі, до речі, Миколаїв п'є дніпровську воду. На Дніпрі ті самі проблеми. І повірте, що за якістю води слідкує державна агенція, і вони не можуть змінити цю якість води. Вони нічого, ні на що не можуть вплинути, тому що господарюючі компанії, які прийшли,
І вони просто витискають, вижимають все, що можуть з природи, з природних ресурсів, витискають все для того, щоб просто заробити гроші. І ті люди, ви знаєте, от величезна, страшна трагедія сталася в Україні, це Чорнобильська трагедія. І ми з вами сьогодні не маємо такої довіри до влади, тому що ми розуміємо, що завтра знову щось станеться, вони просто сядуть і виїдуть всі за кордон. А ми залишимося тут з нашим майном, з нашими проблемами, з нашим всім. Але тому... за кордоном, Олег, теж сьогодні наше небезпечно. Так, наше відношення до цього однозначне. Ми кажемо, що Україна повинна розвиватися, ми маємо рухатись вперед. А зараз проєкти 60-х років реалізовувати, ну, ви знаєте, це просто утопія повна. Для того, щоб воду піднімати нагору, а потім, щоб вона крутила генератор, при цьому втрачати 60% енергії, ну, ви знаєте, це в третьому тисячолітті це повна утопія. І при цьому ми розширюємо і сьогодні просто оці всі кошти беремо і закопуємо в землю. Друзі, у нас залишається одна хвилина. Скажіть, будь ласка, чи може так статись, що усі клопотання і усі ці акції і заклики можуть стати виявитися марними? Чи може таке бути? Ми можемо припустити таке? Ми будемо боротися до кінця, і в будь-якому випадку ми будемо піднімати населення, і до населення ми сьогодні звертаємось і стараємось, щоб вони знали про цю про існуючу проблему. А до влади ми звертаємося більш конкретно і кажемо, що щоб вони собі радниками брали не ноги, а радниками брали мізки. Ну і марними вони навряд чи стануть, тому що все одно наступить якийсь критичний момент, коли кожна людина відчує, що далі так не можна йти. Будемо сподіватись на здоровий глузд. Спасибі, що сьогодні знайшли час і прийшли до нас в студії. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже наступний день. На все добре.